4, 3, 2, 1. Сьогодні єгипетська та сирійська армії розпочали свій наступ на Ізраїль. Вороги хотіли заскочити ізраїльтян зненацька у судний день. Вони переважають нас у 7 разів. Якщо араби дійдуть до Тель-Авіва, Ізраїль буде стерто з лиця землі. Раніше усі вставали перед прем'єр-міністром. Держсекретар Кісінджер на лінії. Я в першу чергу американець. По-друге, я державний секретар. І по-третє, я єврей. Ви забуваєте, що в Ізраїлі ми читаємо справа наліво. Підтримка Ізраїлю дуже дорого обійдеться американцям. Як доведеться, будемо воювати самі. Наші війська потрапили в оточення. Ви врятуєте цих хлопців. Це буде катастрофа. Якщо США кинуть нас на призволяще, я не здамся їм живою. Єгипет запустив крилату ракету по Тель-Авіву. Ну, я під стіл не ховатимусь, проте вам не заборонятиму. Якщо Єгипет переможе нас радянською зброєю, що на це скаже вільний світ? Росіяни готують 11 повітряно-десантних дивізій. Коли я була дитиною в Україні, вони забивали євреїв до смерті заради розваги. Але я вже давно не те налякане дівча. Вам відомо, скільки людей загинуло? Усі ті хлопці. Цей біль зі мною до кінця моїх днів. Ми продовжимо боротись заради життя і миру. Is quiet.